Гігантський бронежилет, що вміщує з десяток людей. Такий арт-об'єкт створили запорізькі волонтери і привезли показати його Дніпру. Протягом 4 місяців десяток слюсарів працювали над експонатом, витрачаючи кожну вільну хвилину. Як результат – 2,5 метри заввишки, 2 метри в ширину та майже 3 тонни ваги. В ньому є кишені для магазинів з патронами та гранатами. А ззаду замість клапана, куди зазвичай вставляють металеву плиту захист, двері, аби кожен мав змогу приміряти на себе бронежилет-гігант. Обговорювалось між волонтерами, як відзначити те, що роблять волонтери. Ну, були пропозиції. Одні, другі багато схилялися до їжака здоровенного. Ну, прийшла думка насчет бронежилета. Щоб відобразити те, що роблять волонтери. В принципі, праця волонтера – це спасіння.